Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За добу на Дніпропетровщині 7 нових випадків коронавірусної хвороби. Захворіли мешканці Дніпра, Криворізького та Павлоградського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В області вже провели понад 21,5 тисяч лабораторних ПЛР-тестувань і більше 9 тисяч ІФА-досліджень. З початку епідемії COVID-19 діагностували понад тисячі мешканців регіону. З них 780 людей вже одужали. Нині в Україні зареєстровано більше 38 тисяч випадків коронавірусу. Послуга є малятко у будь-якому ЦНАПі Дніпропетровщини. Наразі до цього готові всі центри надання адмінпослуг області. Вони першими в Україні успішно пройшли необхідне тестування, повідомили в департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. Новий сервіс є малятко держава запустила цьогоріч, аби максимально спростити батькам оформлення документів на новонародженого. Це комплексна послуга, яка поєднує 10 в одній – від свідоцтва про народження до встановлення громадянства дитини. Особливі іграшки для особливих дітей. Забавки для дітлахів з особливими потребами не лише розважають, а й розвивають. Іграшки сприяють розвитку моторики, активізують розумову діяльність, стимулюють рухову активність. Навчання у формі гри – невід'ємна частина роботи реабілітаційного центру Підгородного. Фахівці центру переконані, дитину з інвалідністю цілком реально соціалізувати. Допомагають у корекційній педагогіці іграшки. Як це відбувається? Далі в сюжеті. Круг. Сідай. Опа! Сюди-сюди. Давай, квадрат. Саме через гру тут вчать базовим навичкам та допомагають пізнавати світ. Дитячий церебральний параліч, черепно-мозкові травми, затримка психічного розвитку та аутичний розлад. Ось стислий перелік захворювань, з якими працюють у реп-центрі Підгородного. У 5-річної Кіри ДЦП вона опановує нові кольори та слова. І тут у нагоді стають іграшки. Мама дівчинки відзначає, така методика дієва. Дід займається в ігровій формі. У мене Кіра така хохотушка, що сміх її слышен на весь коридор. Вот. Поэтому здесь как бы стараются найти контакт с ребенком, увлечь его, промотивировать в игровой форме. И поэтому как бы хорошо работают специалисты. Оббивати пороги спеціалізованих установ мати почала, коли доньці було 9 місяців. З того часу Кіра пройшла чимало реабілітацій. Контактувати із соціумом її вчили і іграшки. Вони для дитини і джерело нової інформації, і активатор рухів, а ще пробуджувачі цікавості до навколишнього світу. Прогрес є однозначно. У Кіри тяжела форма ДЦП, у нас підгрупа А. То есть на данный момент, как бы учитывая, что ребенок в свое время не мог не держать голову, не сидеть и так далее, вот сейчас она уже сидит самостоятельно, она ползает на четвереньках и очень близка к ходьбе. Поэтому я надеюсь, что в конечном итоге мы как бы победим, скажем так, в этой игре. Вперше у реп-центрі і Марина з донькою. В Олесі ДЦП. Мати каже, заняття тут з особливими дітьми також проходять по-особливому. Проходять здесь очень интересно, необычно, я бы сказала, нестандартно, потому что те реабилитации, на которых мы были ранее, они больше акцент делают на физические какие-то способности ребенка, а здесь больше, вот мне кажется, на интеллект. В реп-центрі підхід комплексний. Вправи на дрібну моторику активізують в дітей відповідні відділи мозку. Це дає поштовх для розвитку мовлення дитини. У поміч – олівці, фігурки, пальчикові фарби, кінетичний пісок та м'ячики. Коли локоть прямий, у нас захват становиться. Лучше, молодець, отлично, умниця. Ага, молодець, отлично, нравится девочке. Давай, Таня, давай, молодець. Психологи зазначають, окрема роль в лікуванні та реабілітації особливих дітей – музичних іграшок. Вплив музики на емоційну сферу дитини потужний. Олесі найбільше до вподоби барабани. Молодець, отлично. З
Спеціалісти наголошують, кожна дитина полюбляє забавки. Через гру дитина пізнає світ. У сонячних діток важливо активізувати тактильні відчуття. Тож на перший план виходять забавки, приємні на дотик. А ось іграшки для дітей з ДЦП не мають бути занадто складними. Дуже здорово, що у нас є така штука, вода, вона дає определену безпечність, коли дитину хочеться почувствувати, всі дітки на самом деле люблять ці закриті поміщення. Вплоть до того, що ми там можемо закритися, або я ребенка могу закрыть и шторки, и окошко, и он там включается. Он берет свои игрушки, те, которые он хочет, и начинает вести определенную деятельность. У Підгородненському реабілітаційному центрі переконані, дитину з інвалідністю можна соціалізувати. Грамотно підібрані іграшки і прогрес в розвитку дитини неминучий. А ще терпіння та труд, помножені на доброту та любов, обов'язково принесуть свої плоди. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Поліцейського, загиблого у Дніпрі під час виконання службових обов'язків, нагородили орденом за мужність посмертно. Він отримав вогнепальне поранення під час затримання зловмисника, але зміг вибити пістолет з рук злочинця та надів на нього кайданки. Помер поліцейський на руках у напарника. Справедливим і героїчним саме таким запам'ятають Дарвіна Потуданського, друзі. Чоловіка поховали в Новомосковському районі, де живуть його батьки. Попрощатися з ним прийшли сотні людей, які його знали. І вся велика родина поліцейських, голова Національної поліції, міністр внутрішніх справ проважає в останній шлях молодого героя Дарвіна, який ціною власного життя затримав озброєного злочинця і цими діями врятував своїх колег, я думаю, що і пересічних громадян також. Лише Богу відомо, що було б, якщо ця істота вирвалась би на вулицю зі зброєю в руках. Тому ми щиро дякуємо Дарвіну і з повагою проважаємо його останній шлях. Горів цех з виробництва пластикових виробів. Пожежа сталася в одноповерховій виробничій будівлі в селі Кам'янка Дніпровського району. Вогонь пошкодив обладнання та сировину, а також ємності з відпрацьованим мастилом. Пожежу ліквідували швидко, загиблих і постраждалих немає. До ліквідації залучили 24 рятувальники та 7 одиниць техніки. До місця пожежі було направлено сили і засоби за третім номером виклику. Подано стволи Б на гасіння пожеж. Складність пожежі полягала у відсутності протипожежного водопостачання на територію об'єкту та великої пожежної навантаження в складських приміщеннях. Мешканці згорілих квартир у Кам'янському підтримають фінансово. Про це повідомив під час оперативної наради міський голова Андрій Білоусов. Він доручив до 1 липня виплатити власникам 24 квартир згорілого будинку по вулиці Дубініна 5 по 10 тисяч гривень. Це на відновлення документів, придбання необхідних речей. Крім того, на черговій сесії депутати розглянуть питання про компенсацію погорільцям вартості житла. Іншим бажаючим виділять кошти на ремонт квартир із житлового фонду міста. Нагадаємо, 14 червня о 4-й ранку в Кам'янському загорівся дах житлового будинку. Мешканці 12 квартир лишилися без даху над головою. Сьогодні люди розселені по гуртожитках. Маємо пам'ятати, у Дніпрі прихильники партії «Опозиційна платформа за життя» вшанували пам'ять героїв, які боролися за свободу та звільнення світу від нацизму. Партійці поклали квіти до пам'ятника слави та монументу 152-ї дивізії, презентували фільм про початок війни, який створили за підтримки голови регіональної партійної організації Геннадія Гуфмана. Разом з командою ОПЗЖ участь у пам'ятних заходах взяв і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. У Дніпрі презентували фільм до 22 червня – Дня пам'яті та скорботи. Його зняли за підтримки регіональної організації «Опозиційна платформа за життя» і показали ветеранам та громадськості біля пам'ятника воїнам 152-ї дивізії у місті, де форсували Дніпро. Серед глядачів стрічки і Марія Пеліхова. Їй 96. Жінка каже, вона добре пам'ятає ті воєнні роки. На фронт потрапила у 17. Я була радістом, війна була. Связь должна быть между военными. Там, а без связи нельзя.
Передивляється стрічку про початок війни і Степан Титаренко. Говорить, пам'ятає кожен день тих страшних років. Він втік на фронт у 15 років. Зібрав у торбинку хліб, сало та молоко і півтора місяці йшов до військових частин. Вийшов поблизу Тули. Її і залишився захищати. І я на ту пушку, мене вивчили прекрасно. Я здав екзамени і по Тулу на защиту Тули. Металургічного заводу. І от я як 44-го року поставили мені на пушки, і я до кінця Тулу захищав родину. Керівник регіональної організації ОПЗЖ Геннадій Гуфман говорить, вони створили фільм практично за місяць. Знімали у пам'ятних місцях Дніпропетровщини. Підкреслює, з кожним роком стає все менше свідків та учасників тих страшних воєнних років. Але історичну пам'ять не можна змінювати на політичну, вважає Геннадій Гуфман. Ми забуваємо том, що нам є чим гордитися. И фильм, о котором мы сегодня говорим, он как раз именно об этом. Идея этого фильма появилась вот именно здесь, 9 мая, когда нам пытались на День Победы рассказать о том, что мы не можем поднять красный флаг, на котором белыми буквами написано слово «Победа». Разом з ветеранами та партійцями ОПЗЖ дивиться стрічку про війну і депутат Європарламенту Мирослав Радачовський. Він вперше в Україні і в Дніпрі. Каже, давно мріяв тут побувати. Його батько захищав Київ. Депутат переконаний, не можна забувати історію і героїв, які боролися за нашу свободу і наближали перемогу над ворогом. Не треба забувати на наших отців, не треба забувати пам'ять народу і не треба забувати, что вместе с Красной армией, в которой были и украинцы, были и узбеки, были и русские, были и такие, были тоже словаки, которые боролись против фашизма. Это была война народа, а я скажу прямо, славянского народа против, не против немцев, не против, против фашизма. 22 червня регіональна команда опозиційної платформи «За життя» присвятила ветеранам Дніпропетровщини. Спілкувалися, згадували, разом поклали квіти до монументів учасникам та жертвам війни. Аналогічні пам'ятні заходи пройшли по всій Дніпропетровщині. А напередодні Дня пам'яті та скорботи партійці ОПЗЖ впорядкували територію навколо кількох десятків пам'ятників як в області, так і у Дніпрі. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Медики поза політикою. Про це під час прес-конференції наголосили провідні лікарі Дніпра. За їхніми словами, ці перевірки, що відбуваються в інфекційній лікарні номер 21, є неприпустимими. Вони паралізують роботу закладу та відволікають лікарів. У місті на підтримку колег з 21-ї лікарні згуртувалися медпрацівники інших закладів. Вони проводять мовчазні акції. Крім того, медики Дніпра звернулися до президента з петицією. У ній просять припинити тиск на лікарів. Інфекціоністів міста закликають підтримати петицію всіх небайдужих. Робота нашої лікарні в ближче час може бути блокована. У нас дуже багато хворих, і, к сожалению, є багато і тяжких хворих. У нас в реанімаційному відділенні зараз всі койки забиті, і з них 4-5 чоловік, як правило, знаходяться на апараті іскусної вентиляції легких. Я написала петицію на сайт президента України о том, що прекратить давлення на врачів. Они не партийные, они вне политики, и не надо их притягивать за уши каким-то политическим, каким-то сваром, разборкам, еще чего-то. Не должны они быть крайние, тем более в такую тяжелую ситуацию, в такую эпидемию. Нове устаткування та засоби індивідуального захисту – то справжня зброя для тих, хто на коронавірусному фронті. Апарати штучної вентиляції легень та захисні костюми передали міській лікарні номер 7 Кам'янського. Медзакладу, який є опорним у боротьбі з коронавірусом, допомагають не тільки коштом міського бюджету, долучаються і благодійники. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. Сьома міська лікарня Кам'янського спеціалізується на лікуванні хворих на коронавірус, тому там завжди на часі засоби індивідуального захисту та нове обладнання. Цього разу в медзакладі з'явилося кілька високоефективних апаратів штучної вентиляції легень. Для нас це дуже важливо, тому що апарати ІВЛ сучасні, вони можуть працювати як з дітьми, так і з дорослими. Тут велике кількість функцій. Лікарі наголошують, прилади найперше стануть у пригоді тим пацієнтам, у яких тяжка форма COVID-19. Це дуже сучасний іскусний апарат, причому це апарат експерт-класу. Тобто апарати експерт-класу, вони дозволяють проводити вентиляцію легких, так званих інтелектуальних режимах.
соответственно, очень большое количество самих этих режимов и очень большое количество параметров точного мониторинга. Крім інтелектуального обладнання, медикам передали кілька сотень захисних екранів, бахіл та костюмів біозахисту. У нас сьогодні є определенний запас, великий запас, який ми сміло можемо пользоваться, и благодаря этим средствам защиты у нас есть достижения, ни один медработник сегодня еще не заболел. Це не перший транш, який отримує 7-ма лікарня Кам'янського. Респіратори і маски високого класу захисту, медичні окуляри та антисептики, експрес-тести для виявлення коронавірусу. Це все, без чого не можуть обійтися медики на коронавірусній передовій. Медзакладу, як і опорної боротьбі з COVID-19, допомагають не тільки коштом місцевого бюджету, долучаються й благодійники. За средства городского бюджета було приобретено крайне необходимый портативный аппарат УЗИ. Область приобрела портативный рентген-аппарат. Также не безучастливы были и благотворители. 7-я городская больница получила средства защиты, а также получила 2 аппарата ЕВЛ. На сьогодні у Кам'янському зафіксовано 44 випадки коронавірусу. 40 пацієнтів вже одужали. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше добрих новин та вдалого дня. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!